Pic pe trotuar și după aia ne bagă pe carosabil prima bandă. Levardu Maghiera.
Ucraina până duse, înseamnă Ucraina înainte de toate. Un fel de slogan trumpist, America First. Ambulanța prima. Înainte de proteste. Dar nu ne bagă pe carosabil, tot pe trotuar. Nasol. Totuși multă lume. Și sâmbătă, traficul nu e foarte intens. Putea să ne aloce o bandă de două. Thank you.
înseamnă. Jandarmeria merge cu autospecialele prima bandă. Pe noi ne împinge pe trotuar ca să ștergem mașinile boierilor. E bun așa? Când am putea și noi să defilăm pe prima bandă. Transmiteți la Nicușor Dan că aici e o băltoacă pe care toată lumea trebuie să o ocolească trecând pe carosabă, punându-și viața în pericol, fața unui monument de arhitectură. Pe lângă lucrurile mărețe de care se ocupă, ar trebui să aibă grijă și de băltoaca asta, nu? Poliția locală ar trebui să aibă grijă și de mașinile astea de pe trotuar, să le îndepărteze, să le amendeze, să prevină oprirea lor. Chiar și mașini de poliție sunt parcate aici. Bine au făcut o alveolă pentru ele și au îngustat trotuarul.
Plătesc cu obstacole, cu slalom. Я полошадку нашла. Ой, я полошадку нашла.
Дякую за підтримку, яку ми відчуваємо, вона дуже важлива. І насправді, незалежно від того, де ми знаходимось, наше серце з Україною, наше серце з нашими рідними в Україні. І кожен із нас має робити те, що він може, де він знаходиться, ну, найкращим чином. І тому дуже раді бачити цю підтримку від українців, наших прекрасних дівчат, жінок, дітей. Ми бачимо тут протягом не одних вихідних. І правда за нами. Ми переможемо. Дякую. І слава Україні! Героям слава! Завдяки вам всім, весь світ – це Україна сьогодні. І вам слава! Дякуємо! Дякуємо ще раз! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Дякую. У нас є дівчина, яка підготувала вірш. Давайте послухаємо ще раз, тому що там була погана акустика біля фонтану. Завидаюсь у твої зіниці, голубі тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко нене згадують про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса й на землі. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе вперли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Дякуємо ще раз. Дякую.
Дякую.